Стига, бля, уйди спать! Не вызывайся здесь! Бля, вот, Миша! Толя! Толя! Браво, Миша! Там и тут пакеты будут. Galbă nu, da. Nu, trebuie să treci. Nu, da. Avea ținut, nu, da. Ce mă dăm în prea mică pentru? Bătut așa de rău. Thank you.
Співав певний. Це арбітражний компарат, а ще й клар рух, як образот. Такий націонал. Там шутів м'якощин там. Ноль, ніде, без дешнього пара. Так, рух, вони будуть ахору де пінати, де галбана носу, і спросять її. Ну, хвалі.